Платити за газ самотужки. Із березня субсидіанти отримують державну допомогу готівкою, тому автоматичної компенсації більше не буде. Ця інформація стосується 270 тисяч клієнтів «Дніпропетровськгаззбуту». Як відомо, оплату вносять протягом 5 днів після отримання платіжки. У разі появи боргу видавати субсидію припинять. Необхідно самостійно сплачувати весь обсяг споживання, використовуючи для цього отримані кошти державної допомоги. У нових платіжках за лютий від «Дніпропетровськгазбут», які мешканці Дніпропетровської області та обласного центру вже почали отримувати, зникла графа «Субсидія».